Слава Україні, українські орхолюби! На крилах прилетіла на гуртівню Флора Луцьк, яка знаходиться у місті Луцьку на вулиці Перемоги, 24. Хто не орієнтується, це район 5-ї школи. Ох, будемо сьогодні з вами охати-ахати, адже такі цікавизні понавозили сорти, що я сьогодні просто божеволію від щастя і вас запрошую. Давайте з вами розпочнемо, бо вже на мене споглядає тут збоку ось ця красуня білосніжна. Ну, родзиночку ви одразу побачили, правда ж? Той краб. На сипаліях, за колонкою. Ой, красивезна орхідейка, хоч і просто білосніжна. Проте вона дуже-дуже вирізняється на фоні інших білосніжних орхідей. А ось це я не знаю, хто точно, адже дуже подібна на ягуара і дуже подібна одразу ж на кару. Ну, не універс. Також в наявності бузкова красуня, погляньте, яка деревоподібна, розгалужена на пуп'янках. А ось ця така лаймова, зеленкувата, подібна на Green Dragon. Поруч із нею погляньте, тут не менш цікавіші є орхідейки. Давайте з вами подивимось, бодай на ось цю, бо я не змогла відірвати погляд. Ви бачите ось ці переходи, переливи і гру кольорів на різних квітах? На пелюстках я маю на увазі. Ну, розкішна орхідейка, одна єдина в наявності. Коренева у неї доволі хороша, погляньте, безжелеподібних. І я не можу відірвати погляд від цієї гри кольорів. Ніжна орхідея, але дуже-дуже розкішна. На мою думку, нічогісінько зайвого. І тут вона обіймається з білосніжною кралечкою. Погляньте на форму петалій. Щось нагадує мутацію метелечка, правда ж по формі? Ой, а тут яка красивезна. Тут також кольори. Я не знаю, як вам передати, ви зрозумієте, вони розкішні. І декілька штук таких кралечок у наявності. І ось така осіння тематика у цієї кралечки. Доволі хороший вибір мальвін сьогодні, погляньте. Тут є подекуди механічні травми на деяких пелюстках, але вибір прекрасний, тому якщо така не підійде, можна обрати там без механічних травм. Дуже хороший стан у цих мальвін. Погляньте, коренева прекрасна. Ну і квітка, немов блискавка по ній вдарила. Таке зображення цікавезне. В наявності стандарти крупноквіткові, білосніжні, різноманітні. Відрізняються між собою губами, адже різні сорти. І, звичайно, що розміром квіточки. Бо є більш крупніші, менш крупніші. Ну і та он з плямками на сипаліях. Не геть білосніжний, трішечки з рожевим відтінком на пелюстці. А ще ж бачите, яке зображення. Я такі біглібчики завжди називаю бігліб-вишиванка. Дуже красивезні мотиви. Ох! Немов орнамент на сорочечці вишитий. У мене такі асоціації. Також хороший стан і коренева там така розкішна. Якщо не подобається бігліпчик, ось є стандарт. Погляньте, також а-ля вишиванка, але губа тут, ой, жовто-коричнева, смачна і коренева прекрасна. Затиснули тут дендробіум нобіле орхідейки. Майте на увазі, він там є. Ще в наявності ось така, немов цеглинкою протерта пелюсточка. І більш однотонніша, ближче до колонки, з натяком на краб. Але не нав'язливий, з натяком. Ну, тут я залипла, тому залипайте зі мною за компанію. Алборг, правда ж? Це ж він? Розкішний. Ох, сьогодні також вибір цього сорту величезний. І якість прекрасна, без желеподібних. Ось ця красуня подібна мені особисто на Монет і на Стардаст.
Ну, не Сан-Себастьян, це точно, бо Сан-Себастьян там я теж побачила. Вам трішечки пізніше покажу. Ось така хороша коронева. Тут у нас Нарбона. Ой, красивезна також. На два квітконосика, як і всі сьогодні. Цілому орхідейки. Так, це у нас Карибська мрія. Розкішна. Ох. Тут поруч із нею я ще побачила ось таку бузкову. Форма квітки більш округліша і розміри вражаючі. Проте є більш насиченіші бузкові. Ось такі красуні. Вони вже більш з бурячковим відтінком і подібні на африканську королеву. Ще в наявності ось такі панянки. Не Міра-Флора і не Ламлайт, бо у них червона тепла губа, не малинова. Ох, Карини! Також наявності. Не знаю, як вам, мені дуже красивезне забарвлення. Ніколи не можу від неї відвести погляду. Моушен, але ж не просто моушен, погляньте, з натяком. Мутації з псевдозащипами, дуже крутезний, ох. Тут ще ось така бузкова, але як бачите, вони між собою дуже сильно відрізняться. На жаль, не підписані горшечки. Так, це у нас щось на а-ля Street Spirit. А вам? Ну, нагадує вона її. Мені дуже подібна. Хай буде а-ля коренева прекрасна. Ой, а тут моя любов. Sparkling Kiss. Розкішний біглівчик. Шоколадний. Ой, розгалужений. Знову ж таки, дерево-кущ. Ось такий бузковий. Ох, а це обіцяний мною Сан-Себастьян. Дуже красивезний, і усі його хвалять, хто має в своїй орхоколекції. Бо ж поквітувати він полюбляє ще ого-го як. І зображення. Хто полюбляє крапунчики, погляньте, не просто крапунчик, а тут ще й орнамент його зберігається. Розкішна панянка Purple Sunset. Слава Богу, зустрічаємо її частенько в завозиках. І, можливо, хто ще не має, шукає. От якраз у Флору привезли. Тут також трішечки позалипала, бо натяк на венозність ненав'язливий. І губа яка красивезна, дуже цікавезна орхідейка. А-ля Red Lip. Знову віднайшла ще біглібчик-вишиваночку. Хороший вибір їх, багатенько. Можливо, шукаєте, зацікавились, приходьте до Флори Луцьк. Ой, погляньте на цю губу. Знаєте, я так крутила, вертіла. Мені вона дуже сподобалась, дуже-предуже. Не знаю, яким магнітом мене притягнула та губа. Але я довго-довго крутила її, вертіла. Ох, я не могла відійти, не знаю. Не взяла я її, не взяла. Але мені вона дуже сподобалась. Бо гляньте, не Дебора, не Монпельє, не Магдалена, не Отело. Хто це? Така крута орхідейка. Дуже-дуже пластикова пелюстка. Ох, яку я красу побачила. Дивіться, бігліп, який крутий. Також пластикова пелюстка з псевдозащипами. Кольорова гама геть не передається через камеру. Рюшеподібна пелюстка, рюшеподібна губа. Дуже-дуже така святкова. Крутезний, розкішний бігліп. Один-єдиний в наявності. Ой, як я звідси маю вийти? Боже, тут такі орхідеї красивезні. Ще ось така в наявності. Когось мені нагадує. Не можу також згадати, кого. Розкішна, погляньте. Зображення яке гармонійне. Вишнево-бурячковий колір. Ой, такий винний. До речі, я тут віднайшла ще ось такого крапунчика, який на початку відео вам показувала. Там більш була подібна до ягуару, а ця вже
менш, ця більш на універс. Правда ж? Знову ж, алберги, я ж вам кажу, є такі рюшеподібні, ось ті, що на початку відео були. Вражаючі. Денвери також привезли, можливо, ви шукаєте. Також полюбляють поквітувати. Давайте поглянемо кореневу, бо я тут бачу подекуди желеподібні. Але в цілому непогана картинка. Вибрати є з чого. Ще ось такий, також розкішний, цікавезний, з протертою пелюсткою. Декілька штук, він був на повторі, а ось цей красень один-єдиний в наявності. І дві чи три ось такі красоні. Розкішні, забарвлення, на жаль, камера не передає. Величезний вибір. Білосніжний краличок. Як бачите, я особисто від деяких орхідей в такому ступорі. Бо на перший погляд я гадала, що там звичайнісінькі орхідейки, які я постійно практично бачу у різних орхозавозиках. Ба ні. Це мене здивував на диво. Тому, будучи на перемоги 24, не забудьте завітати у Флору Луцьк. Можливо, якраз ви ще встигнете придбати, бо я гадаю, що таку красу неземну розберуть, як гарячі пиріжечки. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося!